Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Депутатська робоча група вирішуватиме доцільність встановлення дренажної системи у селищі Горького, будівництво якої з ініціативи частини місцевих жителів тимчасово припинили. Чим аргументують свої «за» та «проти» обидві сторони конфлікту? Дивіться далі. На сесії Миколаївської міської ради до депутатів звернувся голова селищної ради Василь Предвичний з проханням припинити будівництво дренажної системи на двох вулицях населеного пункту – Боровісників та Соколиної. З 2012 року, як вважають місцеві жителі, вони вважають, що підтоплення як такого немає, і ця дренажна система їм не потрібна. Я розумію і жителів, оскільки вулиці вузькі на селищі Горького. Працює важка техніка, звісно, розривають, там копають траншеї, укладають дренажну трубу, роблять колодязі. Звісно, це створює для жителів масу незручностей. У 2017 году, в декабре месяце, по улице Боровисников была проложена дренажная система. В 2017 році в грудні по вулиці Буревісників була прокладена дренажна система. Вся вулиця була засипана глиною. І обіцяли із настанням тепла привезти до ладу вулицю. Але наразі по дорозі не пройти, не проїхати. Через те, що глина просіла в дренажну яму. Колодязі вищі рівня дренажного покриття. Проєкт дренажної системи для цього селища розробили ще в 2012 році. На той час, за словами місцевих жителів, через високий рівень підземних вод на вулицях, в підвалах, на подвір'ях були потопи. В деяких приватних володіннях ця проблема актуальна і досі. Була вода стояла, у підвалі вода була. Засипали пол підвала такого силікатним кирпичом обложеним. А зараз вони там щось керують, непонятно чого. Якщо держава дало план, якщо вирішили, проекти є, чого це? Довжен председатель поселкома і всі жителі, яким не угодно керувати. І валяться все. Поки що ми роботи призупинили, щоб попередити нещасні випадки, тому що жителі вже готові були лягати під техніку важку. Тому ми роботи поки що призупинили. На цих двох вулицях живуть здебільшого люди похилого віку. Більшість – за будівництво дренажної системи, але є побоювання. Не хочуть, щоб болоти були. Не хочуть, щоб болото було. Воно б якби одразу за один день зробили. Або за тиждень хоча б. А ви ж знаєте, як у нас система, грошей немає і припиняються. Треба так, щоб гроші були, щоб одразу зробити усе за тиждень і все, як це робиться взагалі. На сесії міської ради, обговорюючи питання дренажної системи, депутати висували різні пропозиції. Проведемо загальне зібрання, проведемо слухання з цього питання і шляхом голосування визначимося з цією справою. Але те, що нам треба робити цей дренаж, те, що треба відводити там воду, це точно. Якщо ви говорите, вам це не потрібно, якщо ви кажете, що вам це не потрібно, ну це буде смішно, якщо ми вам будемо нав'язувати цю послугу. Тому, виходячи із озвученого в залі, у мене прохання дійсно призупинити фінансування, дійсно розібратися в ситуації, і в нас є куди направити ці кошти. Міський голова погодився з пропозицією. Дві особи від фракції для створення робочої групи щодо ситуації, яка склалась в посілку Горького, в мікрорайоні Горького, в результаті проведення робіт по водовідведенню. Дякую. Чи будуть продовжувати роботи, вирішуватиме депутатська робоча група. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Аби нагадати відпочиваючим про правила безпечної поведінки на воді, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій спільно з директором Миколаївського обласного яхт-клубу Ігорем Чеботарьовим провели рейд. Перше, це ніколи не прыгати з пірса. Друге, не купатися в містах, які заборонені для купання. Тобто, тут, де заборонено купання, там є таблички. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій спілкувалися з дітьми та дорослими, які відпочивають та тренуються у різних спортивних секціях в яхт-клубі. Під час проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи з відпочиваючими на території яхт-клубу дорослим та дітям доводились правила безпечної поведінки на воді, надавалися інформаційні листівки, застережувало змісту. Протягом поточного року на водних об'єктах Миколаївщини загинуло 23 людини, з яких 4 дитини. На території Заводського району загинуло 7 дорослих людей та одна дитина. Першочерговими причинами нещасних випадків являється саме нехтування правилам безпечної поведінки під час відпочинку на воді.
Так, червня поточного року на територію яхт-клубу потонула дитина, підліток, яка, не вміючи плавати, стрибнула в воду з пірсу, де купатись заборонено. Не залишати дітей без нагляду, проводити з ними бесіди щодо дотримання правил поведінки на воді, не дозволяти стрибати з пірсів та купатися в заборонених місцях, закликали рятувальники миколаївців. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. На цю годину у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:00.